А як в 21 столітті можна уявити, що тебе візьмуть і ув'язнять? Ув'язнять ось тут твій будинок, який ти, в принципі, можеш бачити. Ось тут тобі пройтися, ти тут взагалі в школу ходив, і тебе тут насильно тримають. В тебе позбавлені абсолютно всі твої права, твоє право почуватися людиною, гідною людиною, твоє право, Господи, хоча б один раз в день сходити в туалет. Ми 4 роки проводимо розслідування. Останні 1,5 року розслідуємо воєнні злочини армії РФ в Україні. Серед цих наших розслідувань було одне, в якому ми шукали російського офіцера, який, на нашу думку, був втіленням такого чистого зла. У Ягідному в Чернігівській області у підвалі школи 27 днів тримали 366 заручників. Усе село тримали у приміщенні, в якому не було навіть метра квадратного на людину. Люди не могли лягти, їм бракувало кисню, їжі. Люди вмирали. У цьому підвалі за майже місяць померли 10. І були дні, коли діти бавилися там поруч з мертвими тілами. Зверху над підвалом у школі росіяни облаштували штаб, а людей використовували як живий щит. Ми об'їхали відомі нам на той момент пункти дислокації росіян у Чернігівській області, опитали десятки людей, знайшли важливі російські документи. Ми спілкувалися з російськими військовими телефоном і встановили підрозділ, причетний до злочину – 228-й мотострілецький полк. Понад рік ми шукали відповідального за воєнні злочини в Ягідному. Ми шукали російського офіцера з позивним «Кльон». І ми його знайшли. Друзі, привіт! Нас тут, я не знаю, я думаю, що щось сталося, бо Алла сказала терміново всім бігти в Zoom і це, слухай. Алла, що там вже? Не тягни. Є. Я знайшла Кльона. Як? Доброго дня. Дуже радий вас бачити. Доброго дня. Як поживаєте? А помаленьку. Помаленьку. І ми помаленьку допомагають нам для відбудови з Латвії. Вони, як сказати, під опеку не взяли і відбудовують нові будинки із нуля, які повністю зруйновані, згоріли. А настрій як? Настрій. Який настрій? Поганий настрій. А що, летаєш кругом, ходиш в Чернігів, драмтеатр розбомбили. Багато людей. Так же, війна йде повним ходом. Так що це. Яка б розмова не була, і все одно виходять на одне. Закінчується все цим. Що підвалом, якщо люди пережили, і благодаря, що залишилися живі залишилися. А ви часто сюди зараз приходите? Багато до нас приїздить, і мусимо опускатися все. Та кімната, в якій саме більше було людей, 136 дорослих, 39 дітей, як на цій колі каже, пали. Що їсти не вистачало, що кисню не вистачало, задихалися. І люди, які помирали, їх тут ложили, лежали. А потім у рашистів дозволу просили, щоб їх можна було винести туди, в шкільну кочегарку.
І там злажували трупи. А скільки людей в цій кімнаті померли? 10 чоловік. В цій кімнаті. Да. І перед тим людина, як помирала, вони всі божеволіли. Тому що нестача кисню було. Це було дуже страшно було за дітей, за внуків. Коли вони виходять на подвір'я і падають в воля, сознання теряють, не бачать світло, бігають очима. І одне достачі, що їжа, що скільки тут діток, всі ж переболіли діти. Вітрянка, а коли підключилася вітрянка, температура у всіх дітей дорослих. А збити температуру то не було чим. Медикаментів на нас ніяких не було. А от ті росіяни, які тут були, які тримали, ви їх якось пригадуєте, чи вони все-таки мозок їх якось витісняють поганий спогад? Згадується, який був іменно цим ділом нами нашими судьбами розпоряджався кльон. Він другий раз стоїть перед очима. На всіх воно отразилося. Оскільки в нас після підвалу, скільки времени пройшло, у нас вже майже, так як подак, чоловік 15 чи 16 людей померли, які б вони ще могли жити, аби це не цей підвал. В основному всю роль грав кльон. Не шагу з підвалу, щоб там вище, щоб я не бачив, що на третій ступеньці навіть хто стояв. Якщо відкриємо двері, де хто буде вище стоять, розстріляємо. І люди були залякані, вище навіть не підіймалися. Був загальний опис, швидше за все офіцер, бо керував, можливо, капітан, невисокого зросту, десь 1,70 м, з копійками, можливо, рідка руда борідка. Оце все, що було, і під цей опис потрапляє просто неймовірна кількість людей. Знайти за таким описом було доволі складно. І в нас був позивний «Кльон». Торік на Чернігівщині ми провели дуже скрупульозну роботу. А вже після обшуків правоохоронців ми перерили все сміття в Ягіднянській школі і шукали будь-який папірчик, який хоча б трохи нагадував документи. А окрім того, в Вишневому, де був командний пункт росіян, ми знайшли відомості зв'язку. І завдяки цим відомостям і нашій роботі ми встановили, що у Ягідному, крім 55-ї Тувинської бригади і 74-ї Юргинської бригади, ще був 228-й полк з Єкатеринбурга. І з частиною російських військових, які були в Ягідному, нам навіть вдалося поговорити, бо у нас були білінгові дані з Чернігівської області на момент вторгнення росіян в Україну. Ми опрацювали соціальні мережі, і ми мали контакти цих російських військових, і ми їм телефонували. Але зачіпок по кльону так і не було. Я думала, що я винна в тому, що я показала цей підвал. Я вела маму в шкільний підвал. Вранці ще вони, мабуть, про нього не знали. Після цього ж почали зводити наших сусідів, це ж звели всю нашу вулицю. Мабуть, контроль над людьми треба було установити. Я вийшла з підвала сюди наверх, а мені автоматну чергу під ноги з такою ухмилочкою. Йому так сподобалось, що він мене перелякав. І я кажу, не упускаю можливості поговорити про це. Бо мені психолог казала, говори, не мовчи, тоді буде легше. Мабуть, це трохи допомагає. Бо де б, як кажуть, з ким не спілкувалась, з усіма стараюсь говорити. І ви знаєте, я оце останній раз заходила в підвал, думаю, як люди могли тут стільки висидіти? Загнати всіх людей, не випускати, не давати сходити навіть до туалету інколи. Знаєте, коли працюють руки, голова трохи відключається. А оцей рік більше за все працювали. Ремонтували, будували, складували, городину садили, як кажуть, це все старались, як кажуть, у руки вкладували, щоб трохи голова якось не працювала, не думати. Бо якщо нічого не робиш, сидиш просто так, то воно так і згадується. І оце таке гнітюче почуття
відчуття того, що ми не дорозслідували до кінця, воно не давало спокою. Воно завжди супроводжувало. Ну, навряд чи би через рік щось з Ягідно, якийсь там документ би з'явився, який ми не знайшли, чи якесь відео. Тому так майже була безнадія встановити, хто цей кльон. Найнадійнішим джерелом, як на мене, це був все-таки Валерій Польгуй, який найбільше спілкувався з кленом. Тобто він був, так би мовити, людиною від громади, яка підтримувала зв'язок з кленом, бо ж одного дня клен сказав, що не хочу, щоб до мене підходили люди, а тільки щоб хтось один ходив. В червні ми їдемо в чергове відрядження в Бучу, там був слідчий експеримент з російським військовим, військовополоненим, і нас запросили на цей слідчий експеримент. Ми знімали, і Інні на телефон приходить повідомлення про те, що ви бачили відео? І шматок відео з концерту Чечеріної, де офіцер, ймовірно офіцер, там не було розподільних ніяких розпізнавальних знаків на ньому, обіймає собаку. Рекс свинорез, да? І до цього відео був підпис «Люди, ягіднянці опізнали в ньому кльона». І це був такий приплив надії, в нас є обличчя. У нас є обличчя людини, яку ми можемо, в принципі, от вже зараз встановити. Чечері написала, що я виступаю перед земляками з Уралу, щось таке. Чому важливо згадка про Урал? Тому що ягіднянці розповідали, що кльон казав у нас на Уралі. Ще навіть, мабуть, в дорозі ми були, ми скидаємо відео Ані, нашій колезі, Аня починає шукати, штучний інтелект видає одразу фотографії, я їх перекидаю Валерію, і Валерій такий: ні, це не він, ні, це не він, і той не він, і цей не він. Це тривало десь 2-3 тижні, оці спроби знайти його через програми штучного інтелекту. Ми зрозуміли, що нічого не працює. І здавалося, що все, вже безвихідь. Я почала перебирати заново всі групи, пов'язані в соціальних мережах ВКонтакті, в Однокласниках з 228-м полком, з центральним округом. І я перебирала військовослужбовців, перебирала їхні друзі. Це все вручну. Це просто мені вже інколи, так було огидно це все робити. Було таке, що в деяких моментах от я іду по вулиці або там, не знаю, в спортзалі бігаю, і якийсь проходить чоловік з рудою борідкою. І я така дивлюся на нього і починаю думати, а наскільки він схожий на кльона? І така потім себе ловлю: стоп, який кльон? Це Україна, ти вдома, тут нема ніякого кльона, це не росіянин, це свій. Але все одно мозок був налаштований на те, щоб знайти їх. Добрий день. Добрий день. Сьогодні єлі приїхала з города. Погано було. Я ж кажу, добре, що чоловік був. А сама так не знаю, як би я й доїхала. Вже ж така й сила, да що ти зробиш? Треба ж і картошечку копати. І все, і перчику наборвала сьогодні, і помідорчики вибираю. Треба ж потроху двигатися. Оце отак лежали сітки картошки, це тут Юля лежала і Рома тут були. Оце отут. Я оце тут на картошці лежала. Мама тут сиділа, це тут отак була загорожка. Да я б лучше тут у погребі в себе сиділа, і все було б нормально. Ми б коли на вуличку, да коли б там, все одно б вийшов би коли на вулицю. І в туалет би коли хотів, що не держався б, не терпів. Не так, як там, що боїшся і води, лишній глоток ковтануть, щоб як захочеш в туалет, а куди бігти? Гарячо в калоші. Де в мене вода там взялась, я не пойму. А тоді я скинула, а в мене воно побралось вовдирями, і ті вовдирі полопались. І тоді із тих вовдирей поробилися рани.
страшенні. І кров там табаніла, і страшне. То от того в тебе було, що на скамейках сиділи все время, і отеки пішли на ногах. Вона практично мало ходила, а все время сиділи. Нас там випускали на час, на два на вулицю. А потім обстріли починаються, вони опять закривали. А я йду, а мене отак усю колотить, і я не можу ходити, а воно теж ж почки відказували, оказується. Боль, страх. Як воно було там усе, не дай Бог. Ще раз уже все. Тоді я точно не переживу цього. Я вже дарма якось би перед це є. Нормально і більше. І мама жива була. От коли почали перші люди помирати, вони хоч якось послабили цей свій режим? Ні. Нічого вони не послабили, а ще й стали ще більше не випускати на вулицю. Нічого вони не послабили, абсолютно. Тобто вони бачили, що люди помирають і ще гірше? А їм що? Я ж просилась, кажу, відпустіть нас додому з її. Може, нам вдома легше буде. О. А він каже, ну так бери тачку і вези сама. А я ж сама єлі ходила, у мене ж ноги страшенні були. Я сама ходити не могла. А він каже, бери тачку і вези сама. Я кажу, ну ось чоловік це. Ні, я мужика не пущу. Це кльон все. Кльон чи як його було? Кльон. Все вони розуміли. Такі були бабки, що вони взагалі, їм би ще з носу не було тим бабкам. А вони померли люди. І я би ще бігала на роботу, не сиділа, бо це з оцім. Жила би ще б собі нормально, да і все. Привіт, слухай, тут таке, коротше, вже трохи задовбалося шукати, і мені здається, що вже, я не знаю, що можна інше придумати. Може їм писати, якісь легенди придумати. Кому є? Ну, типу, тим росіянам, які з 228 роком пов'язані. От я ж... Маєш на увазі ті, хто там в контакті, в тебе були? Так, так. Бо я просто вже не знаю. Що писати, що ти збираєшся їм писати? Ну, може історію таку придумати, що типу я десь з ним познайомилася. Типу під легендою. Ну дивись, це як варіант того, що якщо в тебе, ти вже просто інших способів добути інформацію не маєш, де ти ще маєш якісь офіційні запити робити на їхні військові частини. Того так, тому, типу, якщо інших варіантів здобути інформацію немає, то це цілком нормально і правильно. Тільки давай якусь легенду вдумаємо. Легенда була не одна в нас. Спершу я взагалі працювала в тому напрямку, що я писала в ВК військовослужбовцям з 228-го полку, скидала фотографію і так тонко натякала, що начебто в нас були, от писала від імені дівчинки, сторінка на дівоче ім'я, що от в нас там були начебто якісь стосунки, і я втратила його номер, а хочу знайти. І частина людей вірила. Але мені ця легенда видавалася такою, по-перше, не дуже реалістичною, по-друге, вона заскладна була. І я пам'ятаю, я говорила з своїм другом, і це обговорювала, а він такий, а чому тобі не написати, що ти волонтерка? І там він собі замовив берці, і ти не можеш тепер його знайти, бо загубила контакти. І я думаю, боже, це ж геніальна ідея просто. Була інформація про всі російські мобільні номери телефонів, які були зафіксовані оце на момент вторгнення в Чернігівській області. Тобто я проходила інформацію по них, вишуковувала тих, хто був перше з Єкатеринбурга. Також шукала будь-які згадки, що там може бути Сім'он або Степан, тому що люди в Ягідному казали, що вони запам'ятали, що десь так його звали, кликав хтось, або Сім'он, або Степан. Я знаходила людину, знаходила її соціальні сторінки, передивлялася, чи це раптом не кльон, чи не співпадає зображення, передивлялася друзів, тих, у кого соціальні сторінки були відкриті, намагаючись, раптом я там знайду. І писала їм
те ж саме повідомлення, це вже потім абсолютно було стандартне. Добрий день, мене звати там Тетяна, і я волонтерка, шукаю цю людину. Допоможіть, будь ласка, бо втратила контакти. 2,5 місяці безперервних пошуків, написання і список з білінговими даними закінчився. Зараз зайду додому, буквально там. Всі чекають, коли це закінчиться. Навіть не просто закінчиться, а коли ми переможемо. Ну, типу, конкретно ми якось балакали за те, що якщо це просто закінчиться, території наші не повернуться, то це буде не перемога. Вчуся в Чернігові, в політехі на еколога, вже 2-й курс. Студентське життя толком не відчувається. Було дистанційне навчання і по факту я в універі був 3 рази чи 4. Більш часто почав задумуватись над всім. Єдине, що я взяв. Що ти взяв? Мешок. Мешок і молодець. Тут двері нормально закриваю. Мені страшно, щось я... З підвалу пам'ятається все. До якихось буквально мілочей. Вечір і ніч – це, мабуть, саме жахливе. Ввечері починаються якісь сутички, хтось свариться, вночі це продовжується, вночі дуже-дуже жарко. Не так, як навіть жарко, як душно. Зігнали нас всіх, щоб, я не знаю, просто покошмарить. Їм привезли щось, нас загнали в підвал, потім нас випустили, і коли ми вийшли, дід один побачив, що в тачка просто з мусором, там був, куски хліба. І цей дід почав його збирати. Потім побачили люди, і люди накинулись на цю тачку, і просто з мусора вибирали хліб. І вони дивили, там щось і пальцями стояли, тикали, сміялися. І потім, після цього, кльон дав 4 буханки хліба на всіх. 350 чоловік. Через те, що, мабуть, що він до кінця не розумів, що робити, він робив якісь, жорстокі, радикальні методи якісь приймав. Привіт, слухай, але я вибач, що я тебе задовбую, але от ідея така. Дивись, я передивилася багато цих відео на Ютубі з Центрального воєнного округу, і там цей військовий оркестр, він скрізь з ними їздить. Він їздить скрізь з різними виконавцями. Вони, реально цих всяких там військових цього округу постійно бачать. Може їм почати писати? То був насправді не оркестр, а ансамбль пісні і пляски. І я встановила тоді одну людину з цього ансамблю. Але якимсь чином, на той час я ще з білінговими даними працювала і просто його оминула. Тобто він був встановлений, але я йому не написала. І така сижу і думаю, останній шанс. Це керівник Антон Шолохов. Я йому пишу теж з тією ж самою легендою, волонтерка, шукаю цього бійця, допоможіть знайти. Він мені пише, завтра пошукаю. Наступного дня я приходжу на роботу, це п'ятниця була. І така щось своїм займалася, потім згадала про нього і пишу, я дуже перепрошую, але ви казали, що сьогодні пошукаєте. І через кілька хвилин приходить від нього повідомлення. Номер телефону, ім'я, Сім'ян. Я знайшла кльона. Я.
Один з тих, кому я писала, цих росіян, він відписав, він дав номер і написав, що це Сім'он. А це справді? Це цей начальник оркестру їхнього, командир чи як він там. Та, я вже перевірила, це справді він, тобто все сходиться. Сходиться ім'я, як він підписаний в людей в телефоні, що це капітан, що він військовий виходить. Прізвище, ім'я по батькові ми тепер знаємо. І маємо доступ до його сторінок в соціальних мережах. Блін, Алла, вітаємо, ти правда, ти так старалася, ну круто. Так, дякую. Спершу одразу ж я набрала Валерія, тому що Валерій – це той, хто допомагав ідентифіковувати. І я одразу така поділилася цією інформацією і кажу, я вам зараз поскидаю фотографії. Поділилася інформацією, що у нас є номер телефону, прізвище, ім'я по батькові. Скидаю фотографії, Валерій мені одразу ж передзвонює. Бачу фотографію і впевненість 1%, що це саме та особа, яка нас отримала в підвалі. Кльон. Це Кльон. За позивним Клен. Так. А далі нам потрібно було підтвердити, що це все-таки той Кльон. Той Кльон, який був в Ягідному. Пані Валентино, ми знайшли Клена. Алі вдалося знати, як його звати, і ми зараз передаємо це в Службу безпеки для того, щоб... Вийшло все-таки, так? Да? Ми знайшли Клена. Даже дивно. Да. Ну тут багато фотографій. Він? Да, Гаріже. Хай не хоче. Не хочете на нього дивитися? Не хочу я навіть бачити їх. Влад, якщо тобі показати фотографії, ти впізнаєш? Так. Ти добре його запам'ятав. Да, це він. 100% він. У тебе зараз якісь емоції виникають, коли ти дивишся на фотки? Якась пустота. А ти б хотів з ним зустрітися ще раз, але в тих умовах, коли він без зброї? Так. Можливо, запитав би, про що він думав, коли він це все робив. Так а він живий, казали, що його нема. Живий. Живий? Ви його пам'ятаєте? Ну, не знаю я. Мов так побачила, так мов би і це, таки, не знаю. Ти пам'ятаєш його? Ну, це ж він. Він, да, рижий. А це теж він? Так, це просто молодший. Ну, це він. Ось з 21-го року. Там ще є, можете вертатися в свою фотографію. Він. Це отак він мені заповнився якось. Соловов Сім'он Олександрович, 1987 року народження. Він кадровий офіцер, який закінчив Коломенське вище артилерійське училище, це в Московській області. Отримав там, ймовірно, молодшого лейтенанта і одразу ж поїхав служити. Нам ще вдалося знайти дані за судову справу за 2014 рік. Дійшлося, що в 2012 році він уже служив в Чечні, в артилерійському полку, і був відряджений на службу на якийсь короткий період до Дагестану. І він судився, бо йому не виплатили відрядні. Тобто в нас, по-перше, вже було підтвердження, що Кльон живий, а по-друге, у нас з'явилося ще підтвердження тому, що ми не помилилися в щоденнику вцілілої щодо підрозділу, тому що Вадим Самойлов, який виступав того дня з Чечеріною, він підписав на своїй сторінці в соцмережі відео, яке теж опублікував, що це виступ перед 228-м полком. Рекс, свинарест, да? То що й собака Чечеріної? Це собака Чечеріної. Я ж думаю, яку попала собаку, він валить не буде. То зовсім не та людина. Це давнє, так зрозуміло. Так, Ну оця фотографія, вона саме більше його, ну, що я по нізі. Через те, що оце отаке воно
Ну, вже ж він набагато старіший, так уже ж зовсім не то. Ну, то, що безцвітний, безкольорові очі, безкольорові брови, безкольорові ресниці. Ну, гидосне, безцвітне, ріже, ну. Я сказала, Тім, іди отсюда на мене. І так він з усіма. Ну, люди до скотини набагато прихильніше ставляться, чим він до нас. Ми ще тоді говорили, що навіть в ув'язненні, коли людину садять в тюрму, то в неї там є хоч нари, хоч які вони там гидосні, ну, нари, де можна лягти і протягнути ноги. Єдине, що ми дуже-дуже надіялися, що наші військові прекрасно знали, що там люди, що там все село, і що вони цього не зроблять. Не будуть бомбити школу так, щоб вона склалася і завалилася. І вони це також прекрасно розуміли, і там собі через що і організували штаб. Наскільки організм настроєний, що ось ти повинен вижити, там, ти повинен вижити, ти там підтримуєш свою сім'ю, і це саме основне. Ну, ось вмирає старий чоловік, ну, вмер, ну і царство йому небесне. Все, всі емоції. Освободиться місце. Ніхто там собі емоцій дозволити не міг. Виявляється, емоції – це дуже велика розкіш. О, це у вас є таймс з фотографією підвалу, так? Можна глянути? Ну так. Це ж мені так, як я головна героїня того всього, так мені дали аж 3 журнали. Фотографії. Ну і тоді вся ця історія. Досить такий матеріал великий, потужний в цьому таймсі. Вони опублікували. Люди були раді, що визволили все. Нервова система була як ото людина без шкіри. Ти не можеш угадати, що сказати. Ти можеш сказати нейтральну річ, але це людину може обідати до хто знає як. Ти можеш сказати нейтральну річ, і ця людина обрадує хто знає як. Ми телефонуємо всім російським військовим, яких ми встановлюємо, і ставимо їм напряму запитання. Ми кажемо, що ми журналісти. Якщо це не легенда, коли нам потрібно зібрати більше інформації, і запитуємо їх про їхню причетність до воєнних злочинів. Так само і з Кльоном. Він напише повідомлення про те, що Сім'он, вітаємо, ми б хотіли з вами поговорити, як це можна зробити. І він відповідає, на дзвінки недоступний, пишіть. Нам потрібно було перевірити, чи він все-таки біля Креміної на Луганщині. Інна йому пише, пропоную зустрітися в Донецьку-Луганську. Ну, очевидно, що ми не хотіли з ним зустрітися, просто нам потрібна була інформація. І потім він відповідає, я зараз в Луганську, ще 2 години буду, давайте зустрінемося. Ми такі, ну, і ми його набрали. Семен, здравствуйте. Меня Инна зовут. Мы больше года вас искали в связи с событиями в Ягодном Черниговской области. Говорят, именно вы отвечали за режим в подвале, где удерживали людей. Нет, девушка, вы ошиблись, я никогда даже не был там. Это где вообще? Это Украина. Ой, что вы, я последний раз в Одессе был года 4 или 5 назад, пока война тут у вас не началась. А потом не были, да? І це людина, яка казала, типу, що вона в Луганську, давайте зустрінемось в Луганську. Він одразу ж стирає ці всі повідомлення, які були вище, про те, що він в Луганську, з номером телефону. У нас, відповідно, що це вже було все заскрінено, це як доказ, що він тут. І він починає вигадувати, що він взагалі в якомусь селі Луганське, мабуть, нагуглив, де там в Росії є.
Клена давно убили, слышала от него, что спасли там много женщин и детей, кормили солдаты и поели всех гражданских своей последней едой. Я ему пишу, Солового Семена Александровича убили? Когда он погиб? Він пише, в Житловке убили, похоронен в Рязани. То він реально, типу, думає, що ми повіримо, що він мертвий. Він прикидається мертвим. І напишу йому такі золоті слова. Семен, будьте офицером, не притворяйтесь мертвым. Дзвонимо, він каже, що він взагалі не він, останній в Україні був 5 років тому, і старає всю переписку. Ну, я йому пишу, типу, що я заскринила переписку. Обязаны защищать народ Отечества від фашизму. Ну, це мантра і відпрацьована, скажімо так, спосіб відповіді. Ну, що тут більше нічого не скажеш. Але цікаво, що він пише, що Кльон убит в Житловці, він пише, що він мертвий. Ну, це смішно звучить трошки. Ну це він пише, розумієте? Ну, знаєте, от є маленькі діти, яких схопив за ручку, а воно все одно каже, що то не воно. Ну, тут ми, в принципі, бачимо те саме. Взагалі, по Чернігівській області всіма правоохоронцями ідентифіковано більше ніж 1500 осіб з числа російських військових, які можуть бути причетні до злочинів. З фотознімками, з їх анкетними даними робота проводилась, пред'являлись деякі фотознімки осіб, які візуально схожі. Це була тривала системна робота, і одним з результатів цієї роботи було віднайдені процесуальне оформлення відеозапису, на якому деякі з мешканців Ягідного впізнали, одну з зображених осіб впізнали як того самого Клена. Ну, це нам дало хоча б якесь обличчя. Тому що до того було просто слово «клен». Ми досить багато людей встановили саме через боти, саме через розпізнавання облич, та й не ми одні, я думаю, у вас в роботі те ж саме. Ну, тут ви пробували, і ми пробували, але обличчя у нас не спрацювали. Так буває, на жаль. Я вам дуже вдячний за той вклад. Реально ця інформація корисна, вона буде використана, вона вже використовується. На жаль, скажімо, від того, що ми знаємо прізвище особи до того моменту, коли ми довели справу до суду і довели до вироку, це все ж таки певний час, певна процедура. Про те, що є такий собі Кльон позивний, це було відомо з перших днів. Дуже багато людей розповідало про цю особу, про те, що вона як і особисто вчиняла певні дії, так і віддавала накази про вчинення певних дій. Я не буду стверджувати, який буде вирок суду, тому що є у нас позиція в Конституції про презумпцію невинуватості. Ми зобов'язані слідувати. Якщо буде цей вирок і вироки, наприклад, по іншим особам серед росіян, ну що ж, по-перше, це червона картка для всіх цивілізованих країн. Я не знаю, чи мали ці шановані, звісно, в лапках добродії можливість виїзду до цього в Європу чи в будь-яку там іншу цивілізовану країну, чи вони тільки в своїй там Сизрані відпочивали, образно кажучи. Але тепер, після вироку ми точно знаємо, що вони вже туди не поїдуть. По-друге, Росія у нинішньому вигляді, вона ж теж не вічна. Колись і про фашистську Німеччину казали, що там військових воєнних, злочинців не доведуть до кінця. Але ж довели, і суди по деяким з цих осіб тривають і досі по охоронцям концтаборів і все таке іншого. А воєнні злочини, вони не мають сроків давності. До того, як я почув про цю історію, я був впевнений, що так не буває. Як це не вкладається в жодному розумінні жодної психічно здорової людини? Як можна 350 плюс душ помістити в тісний підвал разом з дітьми, разом зі старими людьми? Це не вкладалось в моє розуміння. Я думав, що так не може бути. Перебування людей в обмеженому просторі, тривалий час, без надання медичної допомоги, без якісного харчування, без доступу до свіжого повітря, без можливості здійснювати природні потреби, тримання взагалі там дітей, жінок, чоловіків, старих в одному просторі, то це явно містить ознаки як жорстокого поводження, так і катування. Вибачте, але в тюрмах на одну особу більше місця, ніж було в підвалі в Ягідному. Добрий день.
Рада вас бачити. Також. Що ви, як ви? Проходьте. Нічого. Живемо, ходимо на роботу, працюємо. Ви мене ще ненавидите за забитий телефон фотографіями. Та ні. Бачите, результат є. Це саме головне. Так, ви так часом вам надсилаю фотографію, ви півдня не відписуєте, думаю, ну все, зараз заблокують. Думаю, просто що робота є, і не тільки, не завжди є час, щоб подивитись навіть ті фотографії. Валерій, дивіться, якщо від 1 до 100, то наскільки вас Алла задовбала своїми повідомленнями з фотографіями? Де 0 – це, не задовбала, а 100 – це просто край і отак от. Десь на 30% задовбала, на 70% не задовбала. Ви знаєте, от коли Алла скидала мені там фотографії оці, в деяких навіть сумніватися вже почав почати. Але потім, коли оцю останню ви скинули, 100% це 100% гарантія, це 100% це тільки це він. У мене є, до речі, ви пам'ятаєте його голос? Пам'ятаю. Тобто відео він знімав в Інстаграмі, і там немає його обличчя, він просто природу знімав, але чути, як він говорить. И вот еще одно местечко невероятно красивое. Вот он, обрыв. Просто. Голос его. Такой язычок. Сейчас я вам потом с другого телефона покажу, где я стоял. 100% він. Тут навіть сумнівів ніяких немає взагалі. Повністю все залежало від нього. Він казав, коли нас випускати. Він казав, коли нас заганяти до підвалу, коли можна готувати їсти, коли не можна готувати. Все повністю залежало від нього. А я на 90% що саме помістити нас до шкільного підвалу віддавав наказ саме Клен. Він розуміє, що вони не виїзні, з Росії вони виїхати не можуть. В Росії ми їх не дістанемо. Якісь заочні вироки то будуть, але це ж буде все заочно. Це просто як так і буде, ви розумієте, що всіх військовослужбовців Російської Федерації їх просто неможливо там арештувати чи кудись там полонити. Як їх можна по закону наказати? Сподіваючись, що потрапить одного дня в полон. От коли я вам зателефонувала і сказала, що ми знайшли Лена, от що ви подумали? Десь надія з'явилася, що він зможе понести покарання. Я хочу, щоб він був засуджений. Я хочу, щоб він був притягнутий до відповідальності і відбув покарання як злочинець, як людина, яка має бути позбавлена волі. Те, що він зробив з людьми в Ягідному, з дітьми, зі старшими людьми, з людьми, які мали нічого поганого в своєму житті не зробили і отримали таке від нього. А він зробив. От я хочу, щоб він відчув, що таке бути в замкненому просторі, не маючи можливості поспілкуватися з рідними. Я не настільки жорстока, щоб вимагати, щоб там він в туалет не міг нормально сходити, чи взагалі світу Божого не бачив, сидів в темряві. Але я хочу, щоб він відбув це покарання. Я розумію, що це зараз доволі складно. Можна сподіватися на те, що його візьмуть в полон, і це пришвидшить процес. Якщо він не потрапить в полон, то, можливо, цього і ніколи не станеться. Але навіть те усвідомлення, яке буде в нього, що ми знаємо, хто він, що ми знаємо, що він зробив, і його родина буде знати про те, що він зробив. І в нього буде страх. Оцей страх, що його рано чи пізно зловлять. І що він одного разу все-таки буде покараний. І з цим страхом, і з тим усвідомленням я хочу, щоб він жив до кінця своїх днів. Ми розуміємо, що ні ми, ні наші колеги-розслідувачі, ні українські правоохоронці не зможуть встановити всіх російських воєнних злочинців. Але кожне таке викриття наближує нас до великого суду, такого як Нюрнберзький процес. І цей суд мусить бути, бо інакше для чого існує це міжнародне право?